Ми заключили договор з людьми. Ми уклали договір. Нам сказали, будь ласка, будуйтесь. Ми побудувались. Бачили, який магазин стояв. Багато людей дякували. Декабрь місяць. Нам виставляють місяць грудень. Є договір оренди. Нам виставили рахунок, яка буде оренда. Ми справно платили та справно все виконували. Саме обідне, що у нас генделики які ростуть пивні. Образливо, що в нас генделики ростуть пивні, ростуть як гриби. Яка нація нас чекає? Одні п'яниці. Кого ми підтримуємо? Чим ця країна скінчиться? Це країна гастарбайтерів. Все, куди мені зараз йти? Єдиний варіант – пакувати валізу і на Польщу. Мене там чекають, так? Жінка каже, викликали поліцію, дії департаменту, примусовий демонтаж – законні. Говорить, судити з орендодавцем не буде. Є смисл? А є сенс? Чи є сенс з нашою державою взагалі боротись? Ось люди подавали позов. І що? Вони нічого не виграли. Вони просто побігали, понервували і все. На цьому все скінчилось. Причиною демонтажу стала відсутність дозвільних документів на будівництво. Тобто неофіційна архітектурна форма стояла на офіційно орендованій землі, яку підприємці винаймали у фірми «Універсал Юг». Земельна ділянка належить громаді міста Миколаєва. Жодних документів, які б надавали право для розміщення на цьому місці будь-яких торгівельних споруд, відсутні. За схемою ця ділянка повинна бути вільною і цільове призначення для проходу пішоходів. Всі, щоб можливо було зайти в сквер квітковий, для цього і тут існував прохід. Незаконно кіоски стояли 3 роки. З січня 2020-го підприємцям надали час для добровільного демонтажу. Тепер повернути демонтоване майно можна буде за гроші. На телефонні дзвінки у фірмі «Універсал Юг» не відповідають. З відкритих інтернет-джерел власником є Анжеліка Дюміна, донька депутата Миколаївської міської ради та члена земельної комісії Анатолія Дюміна. Ну, квіти, вазони, я думаю, на вулиці можна продавати. Ну, от квіти, вазони, воно якось гарно. А якщо от тут стоїть, от, і впереді ще щось стоїть, а потім знову стоїть, ну, це нехорошо. Зараз люди бідні, їм треба жити, кормити. Вони, звісно, багачі, у них гроші є, вони за людей не думають. А зараз люди всі бідні, їм їсти треба, дітей кормити. Все ж треба. А де ж воно, де вони? Треба, значить, нехай другу роботу, щоб робити можна було, зарабатувати, кормити сім'ю. А що ж чоловіки уїжджають на полгода, а мами з дітьми малими сидять, ждуть свого чоловіка. От цей магазин, це 15 років моєї пенсії. Взяли, просто снесли, убрали. Да. Вон у нас на той стороні пінушку построїли, далі на кварталі пінушку. Співайтесь, українці, співайтесь. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.